Прокуратура Південного округу Нью-Йорка почала розслідування справи по факту журналістських публікацій, основаних на панамських документах. Газета «Гардіан», яка брала участь в розслідуванні офшорного скандалу, опублікувала на своєму сайті копію листа, який міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів отримав від американської прокуратури. Саме у ньому й повідомили про порушення кримінальної справи. Щоправда, там не поточнюють ніякі саме підозри, ані на чию вони адресу.